Група «Тату» воз'єдналася на концерті в Києві. Афіши з написом «Грандіозне повернення легендарної групи» змусили затумувати подих численних фанатів епатажного дуету. Коментарі самих солісток групи вносять ясність в гучний слоган. Це не зовсім висоєднення групи, це якісь одноразові виступлення наші, тому що в будь-якому випадку в пріоритеті у мене у Лени сольний проєкт. Це просто якісь виступлення в таких, скажімо, в больших городах, пока мы с этого начинаем, для наших поклонников шоу с музыкантами, с балетом. На концерті дівчата виконали хіти, які принесли їм всесвітню славу. Пам'ятаєте це революційне відео? Від 2001 рік, лише 2 роки з моменту створення групи «Тату». Скандальний кліп на пісню «Я сошла с ума» з сюжетом школярок, що зливаються у відвертому поцілунку, відразу ж зібрав престижні нагороди і перші місця в телевізійних хіт-парадах. Тебе повелась, виключається світ, я куди-то лечу, без тебе мене нет, нічого не хочу. Це медленний яд, це зводить с ума, а не говорять, виновата сама. Дебютний альбом «Тату 200 повстречней» став платиновим бестселером як у російськомовній, так і в англомовній версії. З ним прийшла неймовірна популярність і численні гастролі. Запаморочливий успіх, імідж нетрадиційної орієнтації, що закріпився за дівчатами, чи то просто втомленість від навколосвітніх промотурів. Але в 2009 році солістки оголосили про розпад групи «Тату». Всьому своє время, всьому свій час. Ось так я можу сказати. Согласна. Ну, то есть, это правда было желание отдельного творчества или что-то? Ну, это наше, уже, наверное, да, было невозможно быть была вместе, как-то надо было что-то предпринимать. Юлія Волкова та Олена Катіна пішли кожна своєю дорогою, займаючись особистою кар'єрою. Про що були ці 4 роки окремої творчості для кожної з них, дівчата розповіли телеканалу Music Box. Творчество, нові успіхи, розвиття, взросління. Ну да, наверное, какая-то переоценка вообще всего того, что было, как-то выстраивание, наверное, новой личности внутри. И много новых людей, круг людей поменялся, плюс дети, которых, с которыми я была все эти годы, как-то семья. И вообще, да, рост, наверное, как-то разные направления, ищешь себя по всем. Привет, мы тату. Смотрите. Music Box.